Джо Байден справжній друг України. Він має прихильність до народу України і солідарність з ним. Він розуміє реалії нашої країни. Президентство Байдена відкриває нові можливості для нашого стратегічного партнерства. Але для співпраці з Україною нова адміністрація Сполучених Штатів потребує адекватного партнера, який. Поділяє її погляди і має таку саму стратегічну орієнтацію. і, що, мабуть, найважливіше, виконує свої обіцянки. Під час передвиборчої кампанії Джо Байден і його команда оголосили про плани проведення глобального саміту з питань демократії. В програмі цього саміту особливий наголос має ставитися на питання агресії Росії проти України та наших сусідів. Втручання Кремля у внутрішні справи інших держав, порушення прав людини в Криму та на Донбасі що є дуже болісним і важливим питанням для України а також того, що ми зараз спостерігаємо. переслідування демократичної опозиції і не лише в Росії, а й в Білорусі. Також це дуже важливий сигнал про готовність дуже багатьох дипломатів, політиків експертів зробити. Все можливе для того, щоб використати шанс, який створює прихід нового президента Сполучених Штатів, і зміцнити стратегічне партнерство між Україною і Америкою.